Продовжуючи прикордонну тему, яку ми вже підіймали сьогодні, хочемо розказати про українське місто, розташоване впритул до кордону із країною-агресоркою. Це середина Буда на Сумщині. Та росіяни цілеспрямовано його нищать, б'ють часто. На околицях вже не залишилося жодного вцілілого будинку. Ну а по людях ворог гатить навмання зі стрілецької зброї. Людей просять евакуюватися чим швидше, але згодився мало хто. Чому? Середину будців розпитала наша Олеся Боровик. Взагалі в місті небезпечно, тому що прилітає по різним вулицям, по різним частям міста. Такою фразою нас зустрічає очільник Серединобудської громади. Тут біля міськради і досі видно наслідки останньої атаки. Росіяни скинули вибухівку з дрона просто перед входом у будівлю. Біля ялинок стояли. І туди впав дрон. Це якраз ця ямка, так? Так, так, ось о, ямочка. Ми засипали. Хлопців поранила, але поранила не дуже важко. Це були сторож міськради та його знайомий. Обом пощастило, бо рани не були глибокими. У будівлі від вибуху повилітали всі вікна. Якби це сталося у робочий день, поранених було б набагато більше. Чиновники довго думали, чи виїжджати з міста. Поки люди залишаються тут, і колектив вирішив, що да, і ми будемо тут працювати, залишимось. Самі жителі виїжджати не поспішають, хоча всіх попередили про ризики. Залишатися у 5-кілометровій прикордонній зоні небезпечно. Найбільше дістається вулицям впритул до кордону. А це будинки на околиці міста Серединобуди. Вони найчастіше потрапляють під ворожі обстріли. Як бачите, ці вже повністю зруйновані. І далі там ще таких же 3 будинків, де господарі їхні виїхали, ну і навряд чи колись повернуться, тому що немає куди. Ворог використовує запальні снаряди. Після них будинки місцевих перетворюються на ось такі згарища. Оселю пані Ніни рятували ледь не усім містом. Після чергового обстрілу зайнялися одразу кілька будинків. Вогонь вже підбирався до її помешкання. Муж тушив, люди тушили, пожарники, спасибо їм. Весь город зібрався, тушили. А от помешкання пана Івана не вціліло, спалахнуло, мов сірник. Осталось тільки от ця веранда. Всередині будинку за стелі видніється небо, дах повністю вигорів. Вогонь мало не забрав життя й обох господарів-пенсіонерів, які спали в момент атаки. Пробила кришу, в потолок ударила, і осколки пішли по криші. Мене волною туди кинуло. Вот там, где возле кресла я сидел, тот, как его. Я оглянулся назад, смотрю, такая дырка, и он уже пылает. Зараз із дружиною орендують квартиру. Додому ходять лише приглядати за господарством. Та все ж мріють відбудувати хату. На вулицях Серединобуди людей майже не знайдеш. Вони виходять лише за великої якоїсь потреби, чи в міську раду, там, чи в аптеку. Це й не дивно, адже майже половина із 10 тисяч населення громади вже виїхала. Найбільше переселення було в перші місяці після повномасштабного вторгнення. Інші ж на заклики евакуюватися подалі від кордону відмовляються. Тому що у нас тут робота. Ми працюємо. Працюємо. Довірки наші, все нас тримає, нікуди ми не збираємося і не поїдемо. Ну, звісно, нас ставили в ізвісність. На роботі нас ставили в ізвісність. Що говорили? Ну, по поводу, що тут страшно знаходитися, особливо, якщо сім'я, якщо діти. Діти без мене не виходять. Від початку Великої війни в місті від рук росіян загинули 3, ще 7 поранені. Пошкоджені з 500 будинків. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.